Вітаємо! Це Оля. А це Саша. Тільки корисна інформація в сфері будівництва та ремонту в програмі «Профібут». Сьогодні ми поговоримо про енергію відходів, а також двері оригамі і особливості встановлення дверей. Так-так, наскільки довго прослужать двері, залежить на 50% від правильного встановлення. Якщо ви вже визначились із вхідними дверима, пам'ятайте, що не менше уваги потребує і їхній монтаж, адже якісна установка безпосередньо впливає на термін експлуатації дверей. Важливо розуміти, що неправильний монтаж може призвести до численних проблем і зіпсувати навіть найкрасивіші вхідні двері. Найбільш важливим в процесі установки вхідних дверей є їхнє правильне вирівнювання в дверному отворі. При цьому використовують спеціальний будівельний інструмент – рівень. Він і покаже, чи рівно стоять двері, чи ні. Перш ніж розраховуватися з монтажниками, варто перевірити, чи відчиняються і зачиняються двері. Якщо ваші двері скриплять, нещільно прилягають до дверної коробки, або ж ви помітили, що стукають петлі, погано прокручуються замки чи дверне полотно треться об поріг, це явні ознаки того, що ваші двері неправильно вирівняли, а значить і весь монтаж зроблений погано. Тобто, якщо у вас виникли подібні проблеми, то вони не обов'язково викликані низькою якістю самих вхідних дверей, а найчастіше є наслідком неправильного монтажу. Адже сертифіковані українські компанії виробники проводять ретельний контроль якості на кожному етапі виготовлення вхідних дверей. Тому виконувати всі роботи повинна спеціалізована бригада з хорошою репутацією і відгуками інших споживачів. Інакше жоден з українських виробників вхідних дверей не дасть вам жодних гарантій. В магазині «Вікна двері» вашої оселі по вулиці Гагаріна, 30, можна замовити вхідні двері «Абер» українського виробництва і їх установку. Вхідні двері прослужать вам довгі роки вірою і правдою. Двері «Абер» – вхідні двері номер один в Україні. Які тільки двері сьогодні не пропонує виробник споживачем? Здавалося, придумано уже все, що можливо. Але ні. Достатньо лише трішки творчості та фантазії. Довести це вирішив австрієць Клемен Столгер. Він представив світові своє незвичне творіння. Двері, які відкриваються таким чином, як до цього не відкривали ще жодні. Складаються такі двері з 4 частин, з'єднані між собою таким чином, щоб конструкція складалася на зразок фігурки оригамі. Дверна конструкція приводиться в рух легким порухом руки і, незважаючи на досить сумнівний вигляд, в травматичному плані, затвердженням творця, вона не більш небезпечна, ніж звичайні двері. За словами дизайнера, це не просто дверна конструкція, яка виконує прямі функції дверей, а справжня кінетична скульптура. Таку багато кому захочеться встановити у себе вдома. При цьому двері оригамі без використання будь-якої електроніки. Весь їх секрет криється у спеціальній конструкції – 2 квадрати, що згинаються по діагоналі і дозволяють дверям відсовуватися вбік. Олю, а ти сортуєш сміття? Благо, у місті тепер є можливості для роздільного збору сміття, але у світі на цьому заробляють споживачі. Про індустрію сміття в рубриці «Цікавинки». Кожен житель Нью-Йорка щодня викидає сміття об'ємом 4-5 літра. В місті 8 мільйонів чоловік. Арифметика жахлива. А ще до цього додати ресторани та магазини, то загалом виходить 26 тисяч тонн сміття щодня. На сортування та переробку сміття припадають мільйони доларів. Але добра половина відходів не переробляється зовсім. Більшість сучасного сміття буде розкладатися сотні років. Можливо, у цих чорних сміттєвих мішках таїться паливо майбутнього. Навчитись видобувати, яке – головне питання часу для енергетиків та екологів. У Нью-Йорку окремо викидається папір, картон і окремо звичайні відходи. Усе у різні баки. Якщо сплутати баки, то за це порушення доведеться заплатити чималий штраф. Таку суворість легко зрозуміти. Мерія Нью-Йорка тратить 90 мільйонів доларів у рік на переробку вторинної сировини. Більша частина цих коштів іде на збір та доставку відходів на приватні сортувальні компанії. Якось ця в штаті Нью-Джерсі в 3 годинах їзди від Нью-Йорка. Брати Джордана ведуть бізнес, який у 40-х роках минулого століття започаткував їхній дід. На підприємстві цих сміттєвиків сортують і метал, і папір, і пластик, і скло. Тут комп'ютеризований навіть прийом сировини від населення. Вміст даного сміття фотографує цифрова камера, поки він зважується на електронних вагах. Все сміття потрапляє на сепаратор, який влаштований так, що відділяє важкі відходи від легких. Втім, без попереднього розбору матеріалу вручну навіть тут ще поки не обійтись. Та у братів купа клієнтів – від міських адміністрацій до дрібних бізнесменів, які привозять сировину на вантажівках та джипах. За акуратно сортовані відходи в переробку людям платять більше, ніж за скинуті в купу. От, наприклад,
Клієнтка привезла алюмінієві банки з-під напоїв і котячих консерв, які накопичились за 2 місяці. Виручки за це багатство їй вистачить, аби годувати своїх котів 2 тижні. Вторинну сировину тут розбирають, враховуючи характеристики сплаву, фарби, паперового волокна і навіть чорнил. Бо різні заводи з переробки переробляють певні види матеріалів. Недарма брати стежать за розвитком технологій, адже новий виток – це розширення їхнього сміттєвого бізнесу. Зараз їх цікавить переробка лому деревини. В США досі використовують дерев'яні телеграфні стовпи. Їх періодично міняють, і ця деревина, просочена смолами, не годиться для переробки. Друге джерело лому деревини – залізничні дороги, які в Америці буквально переходять на нові рейки. За законами США, старі шпали не можна ні спалити, ні зарити. Все шкідливо для навколишнього середовища, тому група інженерів нині працює над технологією переробки телеграфних стовпів та залізничних шпал. Бо просмолену деревину поки неможливо переробити будь-яким способом, тож їх викидають на смітники. Але проблема набагато ширша. Ось сміттєвий бак з матеріалом для переробки, ось дерев'яні планки. А от що робити із поламаними? З них роблять суміш корисних у господарстві газів – синтез-газ. Нью-Бенфорд відомий тепер тим, що тут сортують сміття. Тони деревини щодня скидають, щоб потім спалити. Тут нині проводять експерименти над газифікацією сміття. Інженери впевнені, всі відходи можна переробити у корисний газ із твердого сміття, яке не можна переробити іншим методом. Деревина подрібнена, все це з баку йде на конвеєрну стрічку. При цьому визначається рівень домішок, вологості. Це формує потенціальну енергію. Головне завдання інженерів – удосконалити конструкцію цього гігантського бака, щоб створити таку технологію, аби на звалище не доводилось вивозити абсолютно нічого. Маєте фото чи відеоматеріали цікавих або просто кумедних рішень від будівельників? Діліться ними з нами. А ми ними поділимося з нашими глядачами. І до зустрічі вже за тиждень. Ми обов'язково розповім вам маленькі секрети великого будівництва. Па-па!